целебному источнику Бобры на окраине Кызыла приезжают отдыхающие и молодожены. Здесь люди фотографируются на фоне еще одной достопримечательности – памятного камня на железнодорожных путях. Символический гвоздь в это полотно 12 лет назад забил президент Путин. С тех пор не построено ни одного из 400 километров дороги, которая должна была связать Тыву с Транссибом. Как начали работать, тут стройка начала, я думал, все построят. Чуть уже начали, все построили, все проложили дорогу тут. Дорогу сделали и рейсы поставили. Я думал, все уже начнутся строиться. А что-то не стала работа и все. Потом по-новому разобрали, уехали что-то. Что у них было, не знаю. Люди надеются, что построят дорогу, и цивилизация нормально пойдет. Что-то построили и не достроили, увезли все. Работы у нас почти нету. Да ну откуда деревня работает? С котом занимаемся и все. Ну огород некоторые держат. Ну, в основном скотоводством занимается и все. Кто-то зарабатывает, ну не на жизнь, а как бы на хлеб для поддержки. Штаны, ух ты, штаны-то нифига заклемали как. Я вообще на войну собрался ехать. Сейчас жду, пока военный билет восстановят. Материал военный поеду на СВО. Здесь, как бы сказать, мечта детства такая, поучаствовать в войне. Я детдомовский сам, поэтому у нас много пацанов детдомовских погибло там. Ну не знаю, как сказать. Вы доказали это? Доказывай. Вот он не явился в военкомат, это уже преступление по повестке. Это тебе так кажется. Повестка должна быть подписана. Он ее не брал даже в руки. Все, давайте не будем. Отойдите, пожалуйста, не мешайтесь, ради бога. Все, не мешайте. Никто не мешает. Не мешает этому. Вам никто не мешает. Они в особо себе. Да конечно. Да, конечно. Он. Особо опасного преступника задержат. Конечно. Вышел бы спокойно, был все нормально. Там статья до 10 лет. Это тебе так и окажется. Да ни нет. Одну бумажку. Ничего себе, я сейчас. Друзі, ми раді вітати в нашому етері радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Пане Петре, вітання. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Петре, от є свіжа новина від Маріуполя про те, що в вашому місті, на місці знесеного будинку з годинниками, який і був символом Маріуполя, окупанти будують багатоповерхівку, щоб продавати квартири в іпотеку росіянам. І навіть приїздив туди, наскільки я розумію, губернатор Ростова. Що зараз взагалі відбувається з будівництвом, яке зараз розпочав ворог? Скільки взагалі населення залишається в місті? Ну, якщо так подивитися, то на сьогоднішній день в Маріуполі залишається українців приблизно 80 тисяч. А найгірше в цій ситуації, що баланс у нас змінюється, бо змінюється достатньо стрімко. Якщо ми починали цей рік і цивільних окупантів, громадян Російської Федерації, не військових, в місті перебувало максимум до 20 тисяч, то на сьогоднішній день ми фіксуємо орієнтовно 60-65 тисяч. Плюс, наскільки ми можемо порахувати, якщо додати ще військовий корпус, то баланс між українцями і росіянами в Маріуполі на сьогоднішній день, він стає приблизно 50 на 50. І це, ну, дуже погана новина. Власне, це і стимулює, до речі, оці самі іпотечні будівництва. На сьогоднішній день вже один будинок побудований іпотечний, будинок з годинником, так само вони будують, і окремий цинізм в тому, що вони його так і називають, будинок з годинником. Він нічого не має з тією сторічною спадщиною, яка їм демонтована на тому місці, але дуже показовує ситуацію з усіми іпотечними будівництвами. Тому що це не лише два, там будуються всього на сьогоднішній день там, до семи будинків в іпотечні
в іпотечній програмі росіян. Ну, по-перше, за іпотечною програмою впроваджено росіян, хоча вона була подана як програма для, як вони кажуть, вновь присоєднених територій, насправді жоден маріуполець не має її скористуватися. Умови такі, що, ну, по-перше, відсутність кредитної історії, зрозуміло, на території Російської Федерації, потім наявність сталого заробітку, все це точно не про маріупольців на сьогоднішній день, українців, які залишаються в окупації. Ну, крім того, росіяни ж там намагаються погіршити умови іпотеки, збільшивши першочерговий внесок. Ну, повертаючись до будинку з годинниками і всіх інших іпотечних будівниць, насправді це великий обман маріупольців, великий обман з точки зору росіян, навіть тих, хто чекав російський світ, як то кажуть. Тому що людям обіцяли, що на місці зруйнованих будинків, якщо буде будуватися житло, то вони там отримують квартиру. Жодний маріупольець в будинках, які будуються за іпотечною програмою, квартири не отримає. Де їм далі мешкати, невідомо, тому що через зміни купу нормативних документів, які вони встигли прийняти цього року, вони мається на увазі Пушилін і його банда, тому що це підкоряється їм, хоча вони і вважають себе частиною Росії, і за Конституцію так, однак якийсь дивним чином в подібних ситуаціях діє окреме правове поле. Тому, повертаючись, маріупольцям пропонують за цими паперами житло не лише в Маріуполі, а в принципі на території так званої Донецької Народної Республіки, тобто в окупованій частині Донецької області. Мешкав ти посеред в центрі Маріуполя, я тебе зараз буду пропонувати якесь селище, яке знаходиться на півночі Донецької області. А приблизно так воно відбувається, якщо ти відмовляєшся, просто тобі відмовляють в компенсаціях. Ну, насправді. Тому отаке на сьогоднішній день будівництво. Якщо подивитись, що взагалі побудовано, будується і намагаються вони здати для маріупольців будинки, яких демонтовані, ну тут краще всього за все повертатися до цифр, вони не вруть, і це ж не пропаганда. Да? То на сьогоднішній день в Маріуполі демонтовано багато поверхівок на загальну кількість приблизно орієнтовно 33,5 тисячі квартир. Все, що вони будують, побудували і намагаються здати в експлуатацію цього року і наступного року з того житла, що має піти на компенсації, це буде максимум 5,5 тисяч квартир. Тобто це все і каже про те, що роблять росіяни в Маріуполі. 33 тисячі квартир зруйновано, 5,5 тисяч квартир для маріупольців в заміну буде предоставлено окупаційною владою. От яскравіші цифри, які показують, що насправді відбувається. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.